Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Волонтерів та військовослужбовців нагородили у День Збройних сил України в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. В залі присутні військовослужбовці з різних частин Миколаївського гарнізону, ветерани АТО та ООС, волонтери. По черзі їх викликають на сцену. Серед присутніх Олег Хусаїнов. Працюючи відеооператором, паралельно, як волонтер, почав їздити до зони АТО з 2014-го, за що й отримав відзнаку від президента України. Фактично, от скільки тривало АТО, стільки ми туди і їздили. Усяке бувало. Ну, за деяке взагалі і пригадувати не хочеться, тому що війна – це війна. Ну а так, те, що ось це, в принципі, це не моя заслуга. Це заслуга тих волонтерів, з якими ми туди їздили, які не побоялися на передову на нуль. Обстріли, не обстріли, хлопцям треба привезти. Ну, ми не відставали, і слава Богу. Увага і маленьким волонтерам. Я малював малюнки, мама їх клала в носки і передавала військовим. Потім я почав в волонтерському посту, і там я готувала військовим бутерброди, і набивала їм сок та чай. Після нагородження розпочалась друга частина. Це театралізована програма з уривками з вистав нашого драматичного театру разом з військовим оркестром військової частини А-2062 Військово-морських сил України. Ми сьогодні прибули в мій особовий склад військового оркестру Південної військово-морської бази. Наразі вже військово-морська база «Схід» у нас називається. Але ми сьогодні як глядачі, ми як святкуємо це свято, тому ми просто підтримуємо наших колег. Дуже раді, що Збройні сили України нас сильні, тримаються і ніколи на коліна не впадуть. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. По 100 тисяч гривень виділив уряд полоненим українським морякам. Про це сказав міністр з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Вадим Черниш. 25 листопада російські прикордонники в Керченській протоці затопили українські військові катери «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яни Капу», котрі йшли з Одеси в Маріуполь. На них було 24 моряки. Російські силовики обстріляли судна з артилерії, 6 українських поранено. Усіх полонених підконтрольний Росії київський райсуд Сімферополя арештував до 25 січня. Їм закидають незаконний перетин держкордону Федерації. У військово-морських силах України повідомили, діяли моряки закону в межах міжнародного морського права і чинних договорів. Полонені нині в двох московських СІЗО – 21 моряк Хулефортово, троє поранених у лазареті «Матроска тишини». У родин мають бути кошти для того, щоб оплачувати послуги, в тому числі і правову допомогу, яка так необхідна нашим військовослужбовцям, які перебувають в полоні. Як тільки родичі звертаються, ідентифікація відбувається, і в цей же день там або там наступного дня засідає відповідна комісія, яка приймає рішення, передаються документи, механізм такий в казначейство, вони отримують їх на рахунки. Вартість капітального ремонту сімейної амбулаторії номер 4 на вулиці Шкалова з 5 327 тисяч зросла до 11 мільйонів. Аби дізнатися причини збільшення вартості робіт, члени комісії Миколаївської міської ради зустрілися з директором підприємства «Житлопромбуд-8» Григорієм Стерпулом та підрядниками. Представниця фірми-підрядника пояснила, з чим пов'язані зміни вартості виконаних робіт. Представитися жінка відмовилася. Змінились прибиль, там процент на прибиль, і ще які то 6,20, да. Це різниця є. Да, 6 стало, а зараз 19 з копійки. За счет вот этих изменений произошло увеличение примерно на 500 тисяч. Остальные суммы, это 700 там, с копейками, из-за того, что увеличились объемы. Какие конкретно объемы, мы писали письмо, у вас нет собой этого?
мне писали конкретные объемы, а именно появились два крыльца. Значит, в проекте мы предусматривали только отделку этих крыльев. Когда эту отделку сняли, оказалось, что там оно, вот этот кирпич, он весь сыпется. Ну, решили поменять. Ну, вроде логично. Ну, что мы будем клеить, непонятно на что. Второе, когда демонтировали стяжки, оказалось, что там стяжка из-за того, что плиты в разных уровнях, стяжка местами до 100 мм. Было заложено 20 мм. Увеличилась толщина стяжки. Потом при проектировании была неточность, была там горцовку приняли всего 2 мм, а по факту она была сколько? 40 мм или сколько, да. А горцовка это тоже дает большую стоимость. Про внесені зміни підприємство замовника не попередило. Ремонт розпочало у 2016 році. Роботи закінчили в жовтні 2018 року. Тут замінили покрівлю, демонтували всі перегородки, перепланували приміщення, замінили вікна, змонтували мережу електропостачання. Площа приміщення становить 500 квадратних метрів. Декабрь місяць. У нас були плани цей об'єкт здати, осінню. Декабрі, согласно договору. Осінню, ладно, на декабрь. Тобто ми хотіли здавати цей об'єкт, людям зробити приємно к Новому году, відкрити амбулаторію. Ми з вами, якщо сказати, що ми з вами не спілкувалися, це буде несправедливо. Тому що я був на цих совіщаннях, як мінімум, два рази я був тут, це третій раз. Були у мене. Тобто ми спілкувалися на цю тему багато разів. Тому сьогодні у нас бюджетної сесії просто не буде. Даже если мы пойдем на какие-то уступки, то бюджет сессии просто не будет. Мы со деньги не можем декабрям закупить, у нее нет денег. И, соответственно, что нам сейчас, какой у нас выход? Это мы можем сейчас на полгода отложить сдачу этой амбулатории. Ну, я просто здесь считал, что уровень компании такой серьезный, что можно спрогнозировать, что будет через месяц, через два. Григорий Стерпл каже, усі роботи необхідно сплатити. Есть! Доп работы, все, остановил объекты, забрал людей и ушел. Я в будущем так и буду делать. До всех объектов уже больше такого не будет. Своими деньгами работать. Стараюсь, чтобы было лучше, попал в немилость. Хорошо, проверяйте. Я говорю, если я лишние деньги прошу, проверяйте, снимем. Вот откуда если их назовем. Сумма 1 600 000, которую вы хотите дополнительно на. Возьмите смету проекта, посмотрите. Есть технадзор, который вы наняли, они проверяют, пусть он скажет, еще кто. Проверяйте. Я же не сказал, давайте мне деньги, не проверяйте. Проверяйте, елки-палки, чего вы меня обвиняете? Проектную документацию проверять в управлении капитального будівництва. Результат экспертизы представлять наступного тижня. Наше коммунальное предприятие УКС буде переглядати ці документи на відповідність виконаним роботам. Тому у нас всі роботи, і в тому числі і скриті, які були виконані, зрозуміло, враховані. Тому ми зараз подивимося, наскільки це відповідає, і десь на наступному тижні проведемо ще одну нараду з цього приводу, вже в приміщенні міськвиконкому, будемо шукати варіанти виходу. Ми дуже хочемо цей об'єкт здати в грудні місяці. Ну, зрозуміло, що є збільшення заробітної плати, є зміни законодавства, там, пов'язані там, з податками. Це все зрозуміло, але не в два ж рази більше. Да? Тому, звісно, ми дуже хотіли б, знаєте, щоб ті попередні суми, які з'являються і за які ми, умовно, до яких готові, щоб так нас не збільшувалися в рази. Свій варіант рішення ситуації запропонував депутат Миколаївської міськради Сергій Карцев. Я би предлагав так. Технадзор, безусловно, должен об'єми пересмотрети. Я сказав, послушайте, либо підтвердити, либо обновити. Второе, ви йдете на встречу городу, ми його відкриваємо до Нового року. Третє, от гарантійне письмо здраве, якщо технадзор підтверджує письмо, з погашенням от цього остатка в первом квартале следующего года. Не возражаю. Погашение первого квартала не возражаю. Вот таким образом. Вот это будет рабочая схема. Мы ее во вторник послушаем уже по цифрам, коллеги. Мы не понимаем, как... Юрий Иванович, готов так? Погашение первого и следующего года, я согласен. Ну так, чтобы мы подписали акт сдачи до Нового года. Нет вопросов. Варіанти рішення ситуації депутати обговорять під час засідання в Миколаївській міській раді у вівторок, 11 грудня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. Ми з вами зустрінемось у цій студії вже о 19:00. Гарного вам вечора!